Щохвилини наша планета зазнає великої шкоди. Приблизно 10% всього виробленого пластику врешті-решт потрапляє в океан. Це призводить до створення так званих океанів сміття. І зараз людству відомо вже 5 подібних океанів. За даними британських дослідників, якщо люди продовжать забруднювати природу відходами з пластмаси так само активно, як зараз, до 2050 року пластикового сміття в океанах буде більше, ніж риби. У людства є приблизно 15-20 років, щоб вплинути на хід подій та не допустити різкого погіршення якості життя на планеті. Ми, одеські школярі, закликаємо вас, дорослих, відповідальних, розумних та чуйних, відмовитися від використання пластику і тим самим зробити внесок у збереження навколишнього середовища. Ми звертаємося до мереж супермаркетів, до українських виробників. В ваших силах допомогти зробити наш спільний дім більш чистим та безпечним. Сьогодні в кожного з нас є можливість повільнити забруднення. Це дуже просто. Відмовляйтеся від одноразової пластикової упаковки або посуду. Завжди можна придбати товари з пластика, який підлягає переробці. Не викидайте пластик в урну з загальними відходами. Краще віддайте його в пункти прийому або викиньте в спецконтейнери. Аби не допустити екологічної катастрофи, треба відмовитися від первинного пластику в найближчі 7 років, а за 12 років – від пластику взагалі. Ми – одеські школярі, і ми передаємо цю зелену естафету всім іншим учням України. Нехай кожне місто зробить свій внесок в одну з найважливіших справ світової спільноти. Ми віримо в свої сили, в кожного з нас. Ми всі відповідальні за стан навколишнього середовища, тож ми закликаємо вас, дорослих, стати прикладом для нас і відмовитись від використання пластику заради нашого спільного майбутнього.